Папочка, поздравляю вас с рождением дочери. Мама у нас пусть растет здоровенькая. Радуйте вашу семью. Приходите к нам еще за сыночком. Дружину з новонародженою донькою Марією зустрічає Віктор Прейс. У перинатальному центрі родина отримує свій пакунок малюка. Паша, бери, тому для сімей молодих, от, это хорошая поддержка в любом случае, я считаю. Но мы уже будем смотреть вдома и рассматривать, что там. Цього дня з пологового з пакунком малюка їде додому і родина Міронцевих. У подружжя народилася донька Домініка. Лучше би видавали перед родами, тому що мама готується к родам, мама закупає, їй треба ще одягати во щось ребеночка, мазати, і памперси, і все. Тому що вже все приобретено, і те, що зараз лежить в цьому бебі-боксі, воно вже не пригодиться. Я думаю, оно буде маленьке, либо просто лишнє. Всього до Маріупольського перинатального центру привезли 94 пакунки. Пакунків зараз привезли на місяць роботи лікувального закладу. В середньому 100 пологів у нас. Пакунок малюка містить 35 найменувань дитячих товарів. Їх комплектують ось на цьому складі у Борисполі на Київщині. Виробник – Україна. Звідси пакунки відправляють у всі регіони. У Маріуполь такі доправили вперше. До сьогодні їхню вартість компенсували грошима. Зараз це 5700 гривень. Ті, хто народили 30 днів і раніше, ті отримують гроші. Ті, хто народили зараз, їм будуть видаватися пакунки. З липня цього року можна буде обирати, якщо ви навіть сьогодні, там, вчора народили, то можна обрати або гроші, або пакунок. Зараз, якщо пакунки вже є, то видаються пакунки. Цього разу до Маріуполя привезли 462 пакунки малюка. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.